Що робити, якщо ви почули сигнал «повітряна тривога»? Перше. Увімкнути радіо чи телебачення, щоб прослухати термінове повідомлення про можливу надзвичайну ситуацію. Зазвичай інформація передається протягом 5 хвилин після звукового сигналу – сирени. Друге. Прослухати звернення до населення. Третє. Виконати ті рекомендації, які будуть озвучені під час звернення. Четверте. Намагайтеся сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Повітряна тривога оголошуватиметься стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Точне місце, куди може влучити ракета, чи який населений пункт атакує літак, визначити важко. Після таких сигналів негайно переміщайтеся в укриття.